нас залишку зараз залишається 15 матеріалів ЄО і 2 кримінальних провадження, по яких ще не прийняті рішення. Це по можливому підкупу виборців і по пошкодженню сітілайтів по вулиці Коновальця в місті Тернополь ми кваліфікували як хуліганські дії. По тих зверненнях політичних партій, представників кандидатів в президенти щодо можливих підкупів виборців, поки ми не маємо конкретики, де хтось когось підкупляв. На ОВК буде 10 працівників поліції, крім цього, на кожному ОВК буде в підрозділ Національної гвардії вже в неділю, в день голосування, на кожному ОВК буде спецпідрозділ поліції, і кількість не розголошую, вибухотехнічна група, яка зможе відреагувати на будь-які повідомлення про замінування або виявлення небезпечних предметів. Слідчо-оперативні групи, групи реагування патрульної поліції, криміналісти і також куратори від центрального апарату Головного управління Національної поліції в області. Крім цього, в обласному центрі в нас залишаються працювати в управління КОРД, дві групи, які зможуть оперативно виїхати в будь-яку точку області.